Шов за швом рядок за рядком. З-під рук майстрині Ольги вправно виходять речі в камуфльованій палітрі. До волонтерської діяльності жінка долучилась з перших днів широкомасштабного вторгнення РФ до нашої країни. Вже 26 лютого вона зшила свою першу розгрузку. Разом з колежанкою відтоді вже використала 380 погонних метрів тканини. А це до 300 розгрузок. Щомісяця не менше 100 панам, обшиті захисні шоломи. Всі замовлення індивідуальні. У нагоді стала професія костюмера, тож перейти на військові рейки було нескладно. Ми спрашуємо наших хлопців, що вам треба, що вам потрібно. В первую очередь, это обязательно каску надо было обшить, обязательно надо было разгрузку какую-то пошить, обязательно форму подшить, ушить, зашить ее и все привести в порядок, чтобы им было комфортно. Самое главное для меня – это их комфорт. Зазвичай майстриня приходить на своє робоче місце о 8 ранку, аби встигнути за день зробити весь обсяг запланованого. Але нерідко доводиться приходити і на 6-ту, адже замовлень буває не просто багато, а дуже багато. І за кожним стоїть життя та безпека українського воїна. Примірив на себе хендмейд вироби пані Ольги і я. Захисна панама, сорочка, а також військова форма в камуфльованих кольорах. В невеличкому волонтерському цеху майстрині виготовляють речі, які потрібні нашим хлопцям. Для цього використовують тканину сезонно. Вона тонка, вона не заважає тілу людини дихати, а також не сковує рухи наших хлопців на передовій. Тобто не заважає виконанню будь-яких поставлених бойових завдань. А на додачу до шувацької допомоги волонтери додають маскувальну амуніцію. Її тут же на місці і створюють із підручних матеріалів, які з усіх усюд збирають люди доброї волі. Пані Тетяна з березня у свій вільний від роботи час долучилась до цієї справи. Методом проб та помилок знайшли золоту середину техніки плетіння. Тканину приносять звідусіль – з власних гардеробів та з магазинів вживаного одягу. Ви ж розумієте, на початку не було яких таких, точно ніхто про це нічого не знав. Пробували, експериментували, там щось подивились, там хтось прийшов звідкись, там теж плели, розказують, там робили так. Ну, експериментували, навіть своє щось вигадували. Тепер дійшли до своєї техніки, до своєї системи, і нам це в нас гарно виходить. Хлопці завжди дякують, тільки дякують і говорять, що дівчата, робіть, ми дуже дякуємо вам все за це. Просять, щоб не було, звісно, таких сильно ярких крапочок. Всього з початку березня маленький колектив однодумців вже виготовив близько 40 сіток. В середньому кожні 3 дні створюють 1-2 сітки різних розмірів. Останнім часом всі замовлення мають індивідуальний характер. Тобто волонтерам передають певні бажані розміри, і вже далі майстрині народного тилу втілюють ці запити у реальність. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.